рекорд може побити Україна, поставити на експорт. Хочуть 50 мільйонів тонн зернових і зернобобових культур. Вже намолочено 30 мільйонів тонн. За місяць-два почнеться збір соняшника та кукурудзи. Нині у структурі експорту агропродукція становить 42%. За перше півріччя цього року це 10 мільярдів доларів. Утім, і це не межа, якщо вирішити всі проблеми і запровадити переробку, можна досягти і більших результатів. Про перспективи вітчизняного агроринку Сергій Сілін. Нові рекорди і нові ринки – це головне завдання, яке має ставити перед собою український агробізнес. Нині саме завдяки сільському господарству в Україну надходить левова частка валюти. Агросектор – це 42% у вітчизняному експорті. В грошах – 10 мільярдів доларів лише за перші півроку. Найбільше продають за кордон кукурудзи та соняшникової олії. Врожаї цього року ростуть, а всередині країни менше купують. Тож експерти прогнозують новий рекорд з експорту. Мы все рассчитываем, участники рынка и эксперты, рассчитываем, что Украина поставит абсолютный рекорд в текущем маркетинговом году, то есть на экспорт будет поставлено порядка 50 миллионов тонн. До 20 мільярдів доларів, можливо, і не зможемо експортувати цьогоріч, проте минулорічний рекорд у 18,8 мільярдів поб'ємо, упевнений експерт. Головне – вирішити питання з перевезенням продукції. Це проблема номер один для аграріїв. На всіх не вистачає вагонів на залізниці. У нас порты в состоянии обрабатывать более 50 миллионов тонн зерна в год. Выращивать, уже вы видите, 70 миллионов мы выращиваем без проблемы. Да? А вот от точки А в точку Б поставить, здесь есть вот неповоротливый этот монстр «Укрзалізниця». Навіть у Міністерстві аграрної політики та продовольства, аби не зірвати міжнародні контракти, щотижні вирішують транспортні ребуси. У цьому залі ми постійно кожен тиждень або навіть і два рази на тиждень у пік сезону проводили логістичні засідання, куди, скільки направити, щоб максимально вивезти зерно. Агровиробники впроваджують новітні технології і за рахунок цього врожаї зростають. Лише побоюються, щоб світові ціни не впали через перевиробництво. Тому у міністерстві пропонують завойовувати нові ринки. Українська продукція продається нині у 150 країн. Найбільше в Азію, третина експорту – у Європу. Фахівці радять відкривати ринки Африки. Туди далеко поставляти із Америки, того, що весь, а ми через Суецький канал туди можемо постачати. Зараз питання стоїть, щоб ми перші були там, а не інші країни, наші конкуренти. І головне, Україна вже не просто постачає сировину, як от зерно, а переробляє, експортує готові продукти. І вже значно дорожче. Вітчизняні товари – часті гості на міжнародних виставках. І наступного року на одному з найбільших агрофорумів світу у Дубаї наша держава буде представлена не просто стендом, а цілим павільйоном. Сергій Сілін, Христина Венгелі, Ускайте, Роман Щербаков, Денис Синігін, Факти ICTV.